О, ти ще ще не потрібно купити. Ти ще ще сьогодні ми з ним домовилися з тим родом, щоб він мені показав мій новий будинок. Я йому заплатив грошики, а те, що він мені показав будинок. Ти як сюди. Сюди прийшов, а отут до замку. В принципі, то крута хата. Ось тут є такі це ж не треба ховати. Я краще це сховаю в шафці. Я вже сюди прийшов, отут скільки всього. Ого, яка велика хата. Це круто, і картинка бабка Грені. Я попав в хату бабки Грені. Клас, от у мене крута хата. А то він мені приготував подарунок. Майже безкоштовно він мені цю хату придав. Таку круту. Ось. То крута машина. Її треба ремонтувати. Ну це буде пізніше. В принципі, це все буде... Це буде потім. А зараз я хочу роздивитися свою хату. О, тут є банька. Трохи побуду в банці. О, як жарко. Все, я не можу, тут дуже жарко. Треба пити. О, треба переготувати собі пити. Треба приготувати собі пити, звичайно. Всі речі мені саме найкраще купив той рот. Де тут є щось купити? Треба десь знайти м'ясо. О, м'ясо, точно! Зараз його ставим. Хе-хе, тут ключ, що він робить в мікрохвильовці? Я його на гараж ставлю. О боже, в цій хаті такий безпорядок. Боже мій, ще треба все прибирати. Опа. Ой, на землю впав.
поставити ти. Добре. А як не дається добре поставити ключ. О, вже вийшло. Наверх. Пішло я сюди. Так, Боже мій, ну я потім приготую собі їсти, а тепер треба знайти собі воду. О, вода! Так. Тут пляшка води, я її хочу взяти. Ну і попити. Але ви поставте лайк і підпишіться на канал, бо я для вас стараюся. І підпишіться, будь ласка. Я хочу набрати 1000 підписників. Будь ласка, підпишіться. Ну а з вами був GameHero. Всім па-па. До речі, ми в цьому відео ми купили, Рот нам дав свою хату нову. І ми живемо майже безкоштовно. Тепер точно.